Зараз ми знаходимося на виборах у Шульгінській громаді. Тут будуть сьогодні обирати депутатів та голову Шульгінської ОТГ. Наразі ми знаходимося на виборчій дільниці в сільському клубі. І зараз ми подивимося, як проходить тут виборчий процес. Ведута Вікторія Михайлівна, голова Шульгінської виборчої дільниці. Розкажіть, будь ласка, про явку виборців на вашій дільниці. У нас хороша явка, десь приблизно 400 чоловік, ну в процентах я вам не можу зараз ще сказати. Скільки із всього? У нас 1608 голосуючих, з них 400 вже прийшло і на виїзді бригада їздить. Як з вашої точки зору проходить виборчий процес? Активно, не активно? Активно, активно дуже. З 8 години ранку ми ще не можемо освободитися. Люди йдуть активно. Якісь, може, незвичайні заходи? Ні, не було нічого, нічого, інцидентів немає, ніяких проблем у нас немає, всі нарікань немає, всі, у нас спостерігачі є, усе в нас нормально, нічого не було, ніяких інцидентів. Все, гаразд, дякую дуже. Я кандидат в депутати по виборчому округу номер 3. Я маю право спостерігати, я зареєстрована і наблюдаю за процесом ведення голосування. Можете сказати, як вас звати? Я Нусалєва Лілія Григорівна. Скажіть, будь ласка, як спостерігач, що ви помітили на даній виборчій дільниці? Ну, порушень ніяких нема, по-перше. По-друге, дуже активні люди, мешканці нашого села. Мені подобається, що вони не байдужі. У нас зараз на даний час обирається 9 депутатів, 9 округів, 9 депутатів. У нас дуже гарні кандидати, зараз ідуть їх 7 чоловік в голови ОТГ. Ну, дуже гарно, мені подобається, що явка гарна. І молодь не байдужа. Це дуже-дуже нам подобається. Вибори йдуть гарно, комісія гарна, грамотна, вони ввічливі. Все йде як положено. Дуже дякую, що розповіли.